Польща розгорнула танковий батальйон на кордоні з Білорусю Маріуш Блащак. Маленький білий квадрат завданням нового танкового підрозділу є гарантування безпеки та стримування агресора зі Сходу, заявив міністр оборони Польщі. Маленький білий квадрат Блащак повідомив, що танковий батальйон матиме на озброєнні сучасну техніку. Зокрема, південнокорейські танки К2 Блак Пенсер. Самохідні міномети РЕК та самохідні зенітно-ракетні системи поупред.